Доброго ранку. Ми сьогодні поговоримо про доцільність чи недоцільність уживання в українській мові слів «відправити» і «відправляти». Бо під впливом російської мови помітно розширилося неправильне вживання цих дієслів, які в нас мають наші рідні, українські, свої природні відповідники. Бо не відправляти автобусу рейс, а послати. Не відправити когось на роботу, а випроводити, вирядити. Не відправити в дорогу, а спорядити, послати, вирядити. Не відправити додому, а відпровадити, відіслати. Не відправити за двері, а вигнати. Не відправити за грати, а запроторити. Не відправити на той світ, а зігнати зі світу або загнати на той світ. Не відправити миротворчий контингент, а послати. Не відправити СМС, а надіслати СМС. Тож надсилаємо одне одному позитивні імпульси і уболіваємо за правильність української мови.